Ворог знову атакував Прикарпаття. Росіяни завдали ракетного удару по Бурштинській ТЕС. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Внаслідок влучання сталася пожежа, однак рятувальники її вже ліквідували. Сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами. Зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів, які споживають багато електроенергії, з 17 до 23 години.